З 24 січня 1000 за вакцинацію можна витратити на ліки. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Зробити це можуть пенсіонери віком від 60 років, які щепилися від коронавірусу. Свою 1000 за вакцинацію пенсіонер Юрій Резнік отримав. А от на що витратить гроші, ще не вирішив. А ліки? А що ліки? Ліки не знаю, треба ж розбиратися, які там ліки. Там ж не всі ліки. Так що не знаю, я ще не дивився, які ліки можна. У рамках програми «Є підтримка» в аптеках пенсіонери можуть придбати будь-які ліки без обмежень. Обмеження стосуються лише тільки того, що в аптечних закладах зараз можуть продаватися не тільки ліки. В аптеках може продаватися, наприклад, звичайна мінеральна вода або якісь інші речі, які не стосуються до профільної діяльності аптечного закладу. Ці речі купувати не можна, тільки ліки. Аби отримати ковідну 1000, пенсіонери повинні налаштувати застосунок «Дія» в смартфоні і через «Є-підтримку» оформити електронну банківську картку. А ви в телефоні хорошо розбираєтесь? Для вас? Ні, не дуже. Ну, в принципі, приблизно вже знаю, там мені введена все, там я був в банку, там показали, як використовуватися. Ну, говорят, ничего сложного нет. На всякий случай там и температуры, вот это витамины, возможно, если дадут добро на эти лекарства. Тим, кому складно розібратися, як розрахуватися електронними грошима, в аптеках Кропивницького обіцяють допомогти. Абсолютно весь асортимент, який є наявний в аптеці, на цю суму, яка є на картці, може здійснити покупку. Але поки пенсіонери витрачати ковідну 1000 не поспішають. За перший день дії програми жодної людини за ковідну 1000 в одній з центральних аптек міста не відпустили. Що купували сьогодні у вас пенсіонери? Поки що нічого. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.